У Мукачеві громадяни з правоохоронцями обговорювали роботу патрульної поліції. Робили це не у зовсім звичній обстановці, а саме у кав'ярні. Ряд таких заходів запровадили в області, що дозволять правоохоронцям краще комунікувати з громадськістю. Прибралися ці бар'єри, які на сьогоднішній день існують між поліцією і громадськістю. Тобто люди десь бояться звертатися. Ми хочемо показати, що можна будь-який пересічний громадян може звернутися з будь-яким питанням і по можливості в межах тої компетенції, і в межах тих сил, які ми можемо надати, допомогти в тих вирішенні тих чи інших питань. Питання ставили різноманітного характеру. Також у присутніх була можливість внести свої пропозиції щодо роботи патрульної поліції. Питання якраз, в принципі, досить актуальні і насущні. Це про набір до патрульної поліції. Це одне із одних і самих найактуальніших питань на фоні того, як працює патрульна поліція. Ну, це для мене, в першу чергу, дуже приємно чути, що є люди, які прагнуть попасти в нашу структуру і подальшому працювати. Ось це по порядку несення служби, яким чином організовується служба, по взаємодії з іншими органами, з якими ми співпрацюємо, тобто по взаємодії з громадськими організаціями. От такі от питання розглядалися. Самі громадяни практику таких зустрічей оцінюють позитивно. Кажуть, таким чином поліція показує свою відкритість до народу. За год роботи поліції ми перший раз зустрілися непосредственно с начальником полиции. Не от того, что там не хотели, мы просто хотели первый раз встретиться вот такой вот уютной, такой хорошей территории, понимаете, не в кабинете, не в каком-то другом официальном помещении, как здесь, вот как сейчас. Это показывает то, что работа полиции открытая. Каждый человек, кто захочет, он может подойти, пообщаться с руководителем. Не нужно ни за кем бегать, записываться и так далее, и так далее. Понимаете? Это, конечно, большой плюс. Пан Юрій зустрічю задоволений, адже отримав відповіді на всі свої запитання. Правоохоронці обіцяють, що такі зустрічі у неформальній обстановці будуть проводитися і надалі.